жовтим флагом, правда? 6. Це 4 година ходить. Ні, ну тут з переривами можна завтра ще зняти, так? Да? А? Ну, сьогодні десь 15. Ну, 15 плюс 15 – 30. Ото поза. Він казав, де молоді дівчата. Тож не цікаво знімати тих бабулюк. Де вони сидять далі? Так. Ми туди пройдемося ще туди. 8. Вони ж потім то, що те все відео, вони цей. Да. Це якщо не добре. Не потрібно, то з них забирають. Ага, ще відео попаду. Туди далі. Дівчатка, да? О, дівчатка є. Майже 10, ще 5 хвилин на